учительниця Саня. Є одна учительниця. Саня – найстрашніший сан на світі. Као прозове вона Дьорджа Ніколіча да напише нешто на таблі, а то више ніє Дьорджа. Или кругою. Како то изгледаш? А Дьорджа одговара. Молим учительниці, я сам крокодил. И тако се крокодил попне право на катедру. А Дьорджа умо. Да.